Лейля Аджаметова – паралімпійська чемпіонка з легкої атлетики, триразова чемпіонка світу. Вона одна з найуспішніших спортсменок України. 24-річна дівчина з кримсько-татарської родини випадково потрапила в спорт, і він змінив її життя. Away first time as Amatova left in the blocks a little bit. Tova has the upper hand. She has the gold. Hayes second. 11 points. Батьки її віддали на танці, а вона, ховаючись, ходила на легку атлетику. Лейля Аджаметова згадує, у спорт потрапила випадково. У 12 років разом з 3 друзями пішла на легку атлетику лише через інтерес. Тренер повірив їй не відразу. Было все не так радужно, она нам отказала. Она сказала, что если хотите заниматься, то вот походите, позанимайтесь. Если вы выдержите нагрузки, то я вас запишу. Когда ездили на соревнования, уже видели вот этот пьедестал, медали, награды какие-то победные, какие-то призы. И хотелось уже чего-то достигать. Перші міжнародні змагання були у Швейцарії у 2016-му, і вона виграє. Працездатність, завзятість і мрія бути завжди першим дали свої результати. Лейля виборювала титул за титулом, перемогу за перемогою. Їде на Паралімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро, завойовує золото і встановлює світовий рекорд у бігу на 100 метрів. Результат 11,79 секунд. Гімн України звучить першим. Я мечтала об этом, но я не знала, каково это. И когда я стояла на пьедестале и поднимался флаг Украины, звучал гимн, поначалу я подпевала, потому что такая у меня была гордость, мне было такое приятно, что ты вот первый. А потом уже вот как было... Вот как будто бы вот вся жизнь вот проносится вот перед глазами. У меня были слезы, это были слезы счастья. Когда я уже поехала в Лондон в 2017 году на чемпионат мира, 3 раза уже играл гимн в мою честь. Загальне визнання, впізнаваність та посипалися пропозиції представляти інші країни на міжнародних спортивних змаганнях. Серед них Індія, Азербайджан, а ще до Паралімпіади була і Росія. Але українська спортсменка, не вагаючись ні на хвилину, відмовила всім відразу. Я крымская татарка, которая живет и выступает за Украину. Начинала я свою карьеру в Украине и буду продолжать тоже только здесь. Лейлі Аджаметовій 24 роки. В її спортивній скарбниці золото на Паралімпійських іграх. Вона триразова чемпіонка світу. Двічі встановила світовий рекорд та стільки ж європейський. Однак зупинятися на цьому кримська татарка не збирається. Хочется, чтобы я была более универсальной, более сильной, хочется более лучшего результата, хочется совершенствоваться технически, поэтому хочется еще такого профессионального роста. И я думаю, что трудом, упорством я постараюсь достигнуть всех своих целей. Зараз у Лейлі щільний графік, тренування щодня по кілька разів. Вона готується до головних змагань цього року – чемпіонату Європи. Ельвіна Сідбулаєва, Асан Емінов, Заман, АТР.